Скажіть, будь ласка, як з вами можна буде поспілкуватися, коли? Ми з журналістами не спілкуємося. А чому ви з журналістами не спілкуєтеся? Привіт, мене звуть Яна Корнічук, і сьогодні ми з вами вчергове поговоримо про російську церкву в Україні. А саме про незаконно збудовані київські храми, які продовжують працювати на другий рік війни з Росією. Днями київський мер Кличко заявив, що влада вживає системних заходів щодо припинення договорів з церквами, виконання яких супроводжується порушеннями. Ми проїхалися незаконно збудованими київськими церквами і зрозуміли, що це не так. А жоден із церковників не зміг показати нам документи на землю. Не грішіть перед Богом. А для того, щоб протоптати собі стежку в рай, ставте лайк під цим відео, залишайте коментар та діліться роликом у своїх соцмережах. Я з вами не хочу спілкуватися по якій причині. У мене до проституток більше поваги, як до вас. Тому що вони не скривають цього і займаються з професіоналізмом цією справою. На відео приспішник Десятинного монастиря на Андріївському узвозі столиці, того самого славнозвісного храму Мафа, якого, за законом, вже давно не мало б існувати. А на ділі там досі проводяться богослужіння. Це, певне, найскандальніший незаконно збудований храм Києва. У 1998 році землю, яка під ним, отримав Національний музей історії України. А невдовзі тут з'явилася незаконна каплиця Московського патріархату, так званий Десятинний монастир Різдва Пресвятої Богородиці. Кияни протестували проти його забудови декілька разів, але церковники на протести не реагують, та й на судові рішення не зважають. Добрий день. Добрий. Перепрошую, ви священик цього храму, монастиря? Я не спілкуюся з ким. А чому? Звиняйте. Ми журналісти, ми хотіли запитати, ось згідно з рішенням господарського суду, цей монастир, ви мали покинути територію самовільно зайнято. Чому ви досі проводите служби? Зараз апеляційний суд 10 мая. Так, але цей храм був незаконно побудований. На яких підставах він був побудований? Хай суд рішить. 15 лютого 2023 року господарський суд Києва вже рішив. Він постановив знести цей храм-кіоск. Та вже через місяць релігійна громада храму, яка не погодилася з цим рішенням, подала апеляційну скаргу. Останній суд мав відбутися 16 травня, але чомусь не відбувся. Виглядає, що процес повернення землі історичному музею затягується, а самі церковники просто ігнорують закон і не вважають, що мають хоч щось пояснити громадськості. Підкажіть, будь ласка, як з вами можна буде поспілкуватися, коли? Ми з журналістами не спілкуємося. А чому ви з журналістами не спілкуєтеся? Згідно з рішенням господарського суду, ви мали покинути цю самовільно зайняту ділянку. Рішення ми в себе домовимося. Не грішіть перед Богом. Ще одна незаконно збудована церква з цікавою історією власності – храм Святого Феодосія Чернігівського на території Державної податкової служби на Львівській площі. Будівництво розпочалося у 2012 році за підтримки проросійського політика часів Януковича Олександра Клименка. Тоді він був головним податківцем країни. Після 2014 року, до речі, він переховувався десь у Росії. Ми повинні любити те, що ми робимо. Це одна з найбільших християнських православних заповідей. Згідно з відповіддю КМДА, з 2009 року ця земельна ділянка надана у постійне користування податковій службі для обслуговування та експлуатації комплексу господарських будівель, автозаправної станції та автостоянки. Яким чином там з'явився храм, ніхто нам не пояснює вже третій рік, відколи з'явився проект «Золото церкви». До речі, в описі під цим відео ви знайдете посилання на масштабну роботу «Слідства інфо» з виявлення нелегальних церков. У Держгеокадастрі ми знайшли інформацію, що ця земельна ділянка досі належить громаді міста і перебуває у користуванні податкової. А от з власністю на саму будівлю не все так просто. З Державного реєстру речових прав дізнаємося, що з вересня 2022 року власником храму є фірма «Благодій», що нібито надає соціальну допомогу старшим людям та інвалідам. Співзасновниками фірми були релігійна громада святителя Феодосія Чернігівського, Всеукраїнська професійна спілка працівників органів Державної фіскальної служби та жінка на ім'я Ірина Заміховська.
Остання, до речі, ймовірно, є також керівницею фірми «Данк-2008», яка фігурує у справі про викрадення і вбивство майданівців під час Революції Гідності. А власник фірми – настоятель Свято-Іллінської церкви на Подолі Віталій Косовський. З офіційних реєстрів ми дізналися, що право власності на храм змінювалося кілька разів. У пінг-понг нерухомістю грали вже згадані ТОВ «Благодії» та релігійна громада церкви. Просто передавали одне одному право власності на храм. Ми вирішили поцікавитися у нинішньої власниці благодії Ірини Заміховської, для чого це робилося. А також дізнатися, як так сталося, що податкова профспілка фактично подарувала храм незрозумілій фірмі. Та пані Ірина не взяла слухавку і досі не відповіла на наші повідомлення. Наскільки я от тепер розумію, що коли це церква передавалася від профспілки товці, профспілка була частиною цієї товки, і потім просто вони виходять з цієї товки, і там залишається тільки Заміховська. Тобто, по суті, зараз власником цієї церкви є Ірина Заміховська. Відповідно, ми не можемо вказати тоді, хто безпосередньо був причетний до будівництва самого храму, правильно? Ми можемо вказати. Це точно всеукраїнська професійна спілка працівників державних органів доходів і зборів. От, ну, точно, тому що вони є і в цьому повідомленні як замовник, і на них було оформлено перше право власності. Ще одна людина, у якої можна було б дізнатися причини будівництва незаконного храму – Олександр Кислиця. Він – керівник профспілки податківців, яка була у співзасновниках фірми «Благодій», тобто безпосередньо причетна до побудови храму. Дивіться, ви ось у 15-му році разом із релігійною громадою святителя Феодосія Чернігівського створили і Іриною Заміховською створили товариство «Благодій», правильно? Я зараз в больниці лежу, дівчинка. Я на ці питання там уже займаються, пускай займаються. Ні, у нас матеріал виходить ось завтра, потрібен ваш коментар. Підкажіть, будь ласка, чому? Ні, не буде. Це неважлива тема. Це тема політична. Політична тема. І там розбирається зараз. Буде суд. Я не знаю, може буде, може не буде. Я не знаю. Як це? Таке розбираються з приводу чого? До побачення. Пане Олександре, а розбираються з приводу чого? Ми вперше почули про суд щодо цієї церкви від керівника профспілки. Але будемо уважно стежити за долею податкового храму. А поки робимо спробу поспілкуватися з місцевим настоятелем. Настоятель передав, що храм побудований законно. Він не може з вами поспілкуватися зараз. А чому? Тому що він має важливі справи. Але у нас є докази, які стверджують про те, що цей храм незаконно побудований. На яких підставах він побудований? Далі. Можете доказувати, будь ласка. Ну, тоді на яких підставах ви тут перебуваєте? На тих підставах, що ми тут звершуємо богослужіння 10 років. Але цей храм 10 років тому назад на яких підставах був побудований? Дозвіл був отриманий, все законно побудовано. Наскільки нам відомо, цей дозвіл був отриманий не те, щоб будувати на цій території автостоянку та автозаправну станцію, а тут зараз храм. Ви займаєтесь слідством? Ви слідством займаєтесь? Ми займаємося розслідуванням законних забудов. Будь ласка, займайтеся. Спускаємося на Поділ. Тут у нас храм Святого Миколая Чудотворця. Поруч із розкопками старовинного храму 12 століття побудували дерев'яну церкву УПЦ МП. Бачимо тут також декілька будівельних вагонів. Російські церковники хочуть відродити історичне храмове місце. Київрада, попри численні звернення релігійної громади, не надавала цю земельну ділянку у власність чи користування людям у рясах. Настоятель храму, отець Сергій, припускає, що просто так, без документів, цей храм побудувати не могли. Так, а є якісь документи, от які ви можете показати, що які вони підтверджують, що ця церква може знаходитись тут? Що не є це право? Звісно, право власне. Тоді ж були, я так розумію, наскільки історично, що там дозволи і рішення якось давались не тільки через Київраду, там тоді мали повноваження райони, і там через райони вирішувалося, через голову району, і там, щоб будувалися. Ніяких документів нам не надали, а саме отець Сергій на наші запитання про незаконну забудову відповідав по-філософськи. У нас проблема в тому, що немає єднання в Україні і між вірою, а не хто кому належить. УПЦ на рівні закону заборонено? Не заборонено. Доказано, що вона неправильна? Для держави не доказано.
А які далі можуть питання бути? Московські церковники люблять будувати свої храми не лише в історичних місцях, але й у гарних столичних парках. Якось цей храм всіх святих воїнів у парку Перемога. Київрада не ухвалювала жодних рішень про передачу цієї земельної ділянки фізичним чи юридичним особам. Активісти та місцеві жителі неодноразово протестували проти незаконної побудови храму, але богослужіння проводяться тут і дотепер. Кілька разів ми намагалися отримати коментар настоятеля храму, але він не надто поспішає звітуватися перед суспільством. Це Іван, я помічник отця В'ячеслава, я голова інформаційного відділу. В двох словах, хто ви, що ви і що ви хотіли? Добрий день, мене звати Яна, я журналістка слідства «Інфо». Ми хотіли декілька питань по храму поставити. А які питання на, з приводу? З приводу, коли побудовано храм було. Зараз ми звільнити. Я вибачаюся, він буде дуже довго зайнятий, а потім уїде. Він пропонує вам написати запитання. У нас буквально 5 хвилин. Немає їх зараз. Ну, можливо, ви тоді дасте відповіді на наші запитання. І наостанок – один з найпопулярніших київських районів – Оболонь. Тут, на території пологового будинку, багато років функціонує без права власності на землю храм ікони Божої Матері «Помічниця в пологах». Як вдалося поміж дворів та лікарні побудувати церкву, ми запитали у настоятеля. Релігійна громада отримала витяг на право користування 2021 році. На право власності, тобто? Користування. Так, але саме документів на будівництво не було, виходить? Спочатку не було. Угу, дякую. Угу. А як просто побудували, виходить, цей храм без дозволу у 13-му році на території пологового будинку? Завдяки чому? Ми служили з 2006 року, з березня 2006 року, в приміщенні. Пологового? Так, в пологовому приміщенні до 13-го року. Угу. А потім як так сталося? Були дозвіл, були оренда. Потім було дозвіл і згода з лікарнею, з нашому району, місцевому рівні. І тут отримали можливість побудувати. Тобто це був просто якийсь договір з пологовим будинком, типу? Так, да, договір. У нас тоді була можливість співпраці з Міністерством здравоохранення. Да? Угу. Я не знаю, як там. Зараз я навіть не скажу, як договір співпраці церкви і міністерства. У відповіді на наш запит київська адміністрація підтвердила, що жоден зі згаданих у цьому відео храмів не отримував земельну ділянку у власність чи користування. Простими словами, вони збудовані незаконно. Ще у квітні кияни звернулися з петицією до міської влади щодо скасування права російської церкви користуватися київськими землями. Днями мер Кличко підтримав цю петицію. Київська міська рада та її органи вживають системних заходів у частині припинення договорів, виконання яких супроводжується порушеннями норм законодавства. Як ви самі щойно пересвідчилися, це не відповідає дійсності. Жодних системних дій столичної влади щодо російських церков ми не побачили. Натомість служителі російської церкви почуваються дуже вільно і не надто поспішають доводити законність свого перебування на київських землях. А ви як думаєте, що з цим робити? Свої відповіді залишайте у коментарях. Дякую, що подивилися це відео до кінця.